Всім привіт на моєму каналі. Приїхали ми на водосховище Хрівницьке за білою рибою. Сьогодні побачимо, як воно буде. Закормили луночки вже. Приїхали зарання, ще з тим темненько було. Вже приїхали ми, роздужились. Ехолотом пробив, вроді рибка пропікує. На камеру глянули, є судачок, окуня бачили, пляшика нічого не бачили. Зараз закормились, будемо ждати. Підкормили, зараз чайку поп'ємо, де будемо пробувати. Бачимо, що з цього вийде. Все, залишайтесь з нами, далі буде цікаво. No more things to lay you me. The world's done under, money's over you. Never things to wonder, stop on now the counter. So do this reminder, yeah. Money's over you, yeah. Get away from speeches, far away from teachers. I need to learn to hear of your Lord. The shadow. Сказали, що тут ослабив, вчора був пльов. Сказали, що тому там далі, де люди сидять, може видно. Там далі був вчора хороший пльов. Ми зараз туди рушимо. Тут закормили, все буде, потім через годинки-дві попробуємо, прийдемо тут. Проб'ємо полоночки, чи щось підійшло, чи ні. Зараз тим часом, коротше, шуруємо вон туди. Знайшли ми місце нарешті. Робили молочку, батько знайшов, у кінці плюють. Отакі во. Маленькі, ну, зараз будемо. Розмочувати у полонку, може, щоб не вибирати. Геть маленький зберу. Чуєш, Андрій, попробував би чортом, чортиками, балдою. Може би брали більше. Рибалка з касками. Риба велетень. О, який здоровий. Якраз котику виплять на один зуб. Я б тут камерою глянув би, не хоч? А? Камерою глянув би. Потім глянув. Заодно зазняли б, як окуняки ходять, не знаю. Чуєш? Що? Брати балду, жука чи бльосінку малесеньку? Балду бери ту, в неї буде лучше, там зараз буде брати такий якраз середній окунь повинен. Якщо бере так нормально, то повинен підкльовувати. А ти тут попробував би прикормлювати не прикормкою, а мотиля просто прикормиш, ну трошки кинути чуть-чуть на окуня. Бо прикормка, я не знаю, що може відлякати навіть. Сьогодні страшна рибалка. Ой, який
телефони беруть, блін. От такі гарні подлящики сьогодні на хрінниках в стороні Боремля. Точніше, в селі Боремель біля хрінників. На водосховищі отакі гарні подлящики нас сьогодні брали. Шкода не зазняв, побув далеко на других лунках. Але на руслі сидів. 4,5 до 5 метрів глибини. Отакі гарні подлящики брали. Ну все, всім удачі, пока.